останні розрахунки експертів говорять про те, що Україна щороку втрачає до 10 мільйонів тонн зерна через те, що у нас не використовуються ті наявні системи зрошення, яким, до речі, вже дуже багато десятків років. 10 мільйонів тонн зерна. Скільки Україна загалом збирає, щоб зрозуміли, скільки ми не дозбираємо? Ну, Україна збирає, якщо по цьому році вже понад 50 мільйонів тонн, минулому 60 мільйонів тонн. Це багато ми втрачаємо. Ну, навіть наша Полтавщина, я вам скажу, по моїх підрахунках, більше та до мільйона тонн могла б додати, якби ми повністю наші 50 тисяч, які в нас колись були гектарів під зрошенням, використовували сьогодні. Сьогодні буквально випадково наткнулася на статтю, вона стосується зміни клімату. Так от, нещодавно, я так зрозуміла, була якісь збори екологів. Ну, інформація офіційна така, що до 2022 року зміни клімату торкнуться настільки всіх серйозно, що катаклізмів не уникнути на жодному континенті, а відтак і будемо мати певні зміни. І як ми готуємо? Україна до цього плану. І до ефіру ви навіть сказали, що вважалося, що на півдні, да, там проблеми. Сьогодні південь, фактично Африка. Якщо взяти літо, да, у нас така температура, як і в Африці. Я хочу сказати, що вже декілька років ми спостерігаємо те, що ми маємо недостаток вологи. В цьому році особливо це проявилось. В минулих попередніх двох роках ми мали недостаток вологи по осені, коли треба було сіяти зиму. Та й в цьому році так само. Тому все більше і більше наших аграріїв знаходять можливості, чи це власні кошти, чи це кредитні, але долучаються до існуючих систем зрошення, закуповують недешеві машини для зрошення і відповідно мають певний сенс і результат.